А чи спадало вам на думку, що кожна річ має свою ауру? Саме вона утворює красу повсякденності? Ні? А ведучі Олександр Пронкевич і Юрій Любаров поставили за мету розкрити теплу привабливість побуту. Іронізуючи і по-філософськи, вони розкриють значення в житті людей таких предметів, як сувеніри, листи, скрині, фотографії, фотоапарати, посуд та багато іншого.